Працювати на повну силу та бути соціально активними – такий порятунок обирає для себе більшість українців. І сьогодні ми будемо говорити на творчу, мистецьку тему, тому що до нашої студії ми запросили художницю Ната Чарівна. Дуже раді бачити вас в нашій студії. Це також люди, які не сидять на місці, а постійно працюють, беруть участь у виставках і тримають культурний фронт. Наталочко, ми дуже раді, що ви пишете, що ви постійно на тому стилі, який ви обрали, залишаєтесь, і кожного разу ви показуєте якісь нові сюжети, якісь нові проєкти. І сьогодні ми також маємо змогу познайомитися з роботою, яка ще не встигла навіть підсохнути. Тобто вона пахне фарбою. Свіжа робота. Так, це робота остання, як ви вже сказали. Але це не тільки картина, а це новий проєкт. Це будуть хустки з цього проєкту. Так. Бо я вважаю, що хустина – це неодмінний атрибут українського жіночого одягу. І хотілося б, щоб вони були достатньо сучасні. І це будуть вони такі не тільки яскраві, вони будуть різні. А це буде серія. Серія буде кожен місяць. Ось це серпень. Наступний буде про вересень, більш зелених кольорах, бо зелений колір – це колір природи, і це буде колір 2023 року. А для нас ще зелений колір – це колір, ну, на жаль, війни. Але я хочу, щоб колір війни став більш кольором природним, про життя. Це буде про життя. Будуть елементи квітів, елементи українських орнаментів, які ось на цій картині. Це, якщо видно, тут і є пшениця, і дівчина, і квіти дуже гарні, квіти такі і великі. Ми бачимо, що тут такі елементи схожі на соняшник. Оце так, зверху, так, мабуть, так, соняшник, так? Так, пшениця, соняшник. І тут різні кольори, яскрава дуже робота. Пані Наталія, я завжди дивуюся, як у художників вистачає фантазії для того, щоб створювати такі кольори. Тобто в природі, звичайно, що таких немає. І тут вони настільки у вас поєднані в такій, ну, цікавій дуже гамі. Немає такого, щоб в одному це було, так, в одній гамі. А тут ми бачимо поєднання. Фіолетовий поєднується з помаранчевим, з синім, з зеленим. Тобто, ну, така, такі барви, так, різноманіття, все просто бурлить. Для мене колір дуже важливий. І коли почалась війна, то мені здавалося, що я не зможу писати. І моя перша робота – вона була в таких стриманих кольорах, вона називалась «Біженці», а потім все одно, знаєте, це як бажання жити. І почала я знов писати такими яскравими кольорами. Ну, і як би я не старалась, може, там десь стримувати, але це прямо з мене виходить, виливається на полотна. І тому я себе вже не стримую. Це моє яскраві. Ну, серпень справді такий. Він же більше насичений жовтим і помаранчевим таким кольором. Так? Так. Додаються червоні кольори, тому що і сонечко, так, коли сідає, стає червоненьким. Так. І все навкруг можна теж побачити в жовтих відблисках і трошки з червоним, так, відтінком. І, звісно, що тут зрозуміло. Серпень схожий на себе. І ще чому я такі вибрала кольори, бо це буде печать на шовку. Це буде така серія. Такі хустки будуть? Так, звичайно. Справжні хустки? Так, звичайно. Це хустка, вона така і буде розміром 90 на 90. І це буде така огранічна серія.
Тому... А як колір? Чи буде на шовкові він або яскравішим, або ні? Бо друк може теж відрізнятися. Чи ви залишите так, його таким? Так, звичайно. Таким буде. Угу. Ну, якщо ми доб'ємося один к одному, щоб воно було такі кольори, як і на полотні, то це буде гарно. Угу. Тобто для вас це вже буде успіх, щоб важливо. Повторити. І важлива так, така так. деталь. І це ж треба так писати роботу, яка потім буде переноситись на тканину. Так. І це не ескіз, це ми бачимо, що вже готова робота, тобто так. вона виконана на полотні і виконана потім буде на тканині. І... Такого не було ще, я вам скажу. Це ви вперше відкриваєте такі можливості поєднання так. мистецтва. І буде обшивати майстрині будуть вручну. І крім цього, з цієї роботи буде ще хустинка для дівчаток. Вона буде менше розміру, але ось ці соняшники, вони будуть для дівчинки невеличкі такі хустинки невеличкого розміру будуть. Угу, дуже класно. А чим будуть обшивати? Це китиці будуть чи ні, просто нитки? Ні, це просто нитки, і вони будуть обшиватись от як хустки Hermès, але це буде отакий український бренд під назвою Ната Чарівна. Ця угу. серія запускається. Чудово. Зелений, от ви почали говорити про зелений колір, так. що це зараз таким став кольором війни, так? Мілітарі, і захисний. Так, але так. я вам скажу, що насправді зелений колір від самого початку, ми всі знаємо, що це колір життя. Так, це так, природи, колір надії, природи. Колір спокою. Так, коли так. ми дивимося на все зелене, то наші очі відпочивають. І багато лікарів-офтальмологів навіть про це говорять. Хочете відпочити, будь ласка, дивіться на все зелене. Так. І недарма і зелені лінзи навіть випускають для того, щоб люди відпочивали. І зелений колір, він для нас повинен бути переможним завжди. Тобто тут якраз наступний місяць, от який ви сказали вже, так, тобто вересень, так. зелений, можливо, він буде якраз не кольором війни, так, а хотілося б, щоб він через війну переходив в життя. От тоді і... буде вже справді зрозуміло, що ось воно так. є і ми до цього прагнемо. І для мене колір зелений це ще колір довіри. Це про довіру. Тому добавлю обов'язково квітів, і буде така хустка про вересень. І кожен місяць буде в обмеженому екземпляри виходити ці хустки, і можна їх буде подивитися на моїй сторінці в інстаграмі. Наталя, а от мені цікаво, зима якою буде? Це будуть білі кольори? Чи ви будете щось туди? І знову квіти будете додавати? Ну, зараз ми бачимо, до речі, ваші роботи. Це ті роботи, які є у вас, які брали участь у виставці деякі там з них. Так, от ми так, зараз так, побачимо. Так. Виставка, угу. так, мала. І ще ось буде від Союзу художників України виставка. Там теж буде моя картина. Угу. Моя. Що саме ви надсилаєте на виставки? Це ж все одно якесь ваше бачення і вам хочеться чогось додати? Окрім тієї тематики, яка запланована, яка виставлена тією виставкою, ви ще щось і своє ж можете додати? Ну, дійсно. Я себе не стримую, я пишу, як я це бачу, як мені комфортно, і я тільки ніколи я не роблю це як комерція, це не про комерцію, це угу. про те, що я відчуваю. А я там бачила портрети, дуже гарні портрети дівчат. Українських, так. ну такі прям вишукані, але вони сучасні. Тобто так, це наші так. дівчата вдягнені в українське. Так. І тут можна побачити, яка ж українка гарна, наскільки вона може бути вишуканою і в тому вбранні українському, і може себе так вона поставити і мати такий просто приголомшливий блиск. І як вам цього вдається досягнути, і хто ж саме там зображений? Чи це видумані люди, чи це справжні дівчата? У мене бувають запитують, бо всі мої дівчата з достатньо такими великими очима. А й губки такі і... пухлі, гарні дуже. Ну, у мене є донька, і крім того, у мене є
на кого дивиться, це наші красиві жінки, це жінки нашого міста, це жінки нашої країни. А там я бачила ще сюжетна така робота. Перед цією була, що то зображено там? Там дві постаті, дві такі цікаві. Про що то? Я пропустила, може там пропустила трошки, не бачила. Там, значить, був чоловік також в тій роботі. Пишете ви чоловічі портрети чи ні? Чи тільки жіночі? Чоловік? Ні. Ні, поки ясно, ні. Ну це жінки. А, так. Ось цей коваль, так, бачите. Угу. Дійсно, це кожен коваль своєї долі. Так, це про те, що ми самі робимо угу. свою долю. Так, можливо, ну звичайно, така вона символічна з ковалем, але можна показати коваля в різних варіаціях. Так, ну от у вас це коваль, який кує своє щастя. Щастя, і так повинно бути. Долю, так, щастя, так, життя, своє самі, майбутнє. Самі тобто це робимо. Так не про коваля, це про кожного з нас. Пані Наталія, а я все ж до зими хотіла повернутися. Так. От так я питала вас, чи може бути біла ця робота, в яких кольорах ви будете виконувати, чи там будуть квіти? Це все буде залежати від настрою. А, ви ще не придумали? Ні. Угу. Це як я буду відчувати. Бо я пишу сьогодні і зараз, от мені натхнення, і я пишу. Без натхнення, ну, це скаже кожен художник, що він без натхнення не пишеться. Багато вже художників були присутні в нашій студії, і кожен, звісно, має свою ідею і свою енергію, і кожен пише так, як йому хочеться. Справді, художники різні. І я кожного разу дивуюся, наскільки багате наше місто на митців, скільки ми можемо всього показати, наскільки цікаві, самобутні ті люди, які приходять от, і до нашої студії, і ще, можливо, і не всі, і багатьох ми не знаємо. Справді, художник – це таке велике слово, яке в себе може вмістити і мистецьке бачення, і кольори, і так, як бачить художник, ніхто не побачить, так, це його ідеї. Зараз так. Ми можемо побачити Україну. Це справді така серія хусток, і в цій серії може відображатися наша українська сутність. Так. І це добре, що ви взялися за таке виконання цих робіт. Пані Наталія, як ви думаєте, чи інші художники, ну от як ви взагалі, чи спілкуєтесь ви, чи бачите, як вони ставляться до вашої роботи, чи ви якось співпрацюєте разом, як відбувається таке поєднання художників? Ми спілкуємось на виставках, і ще є у нас таке приладдя, як Інстаграм, як соціальні зараз мережі, так, тому ось так спілкування. І ще я, звичайно, дивлюсь роботи, вони мене надихають. Обов'язково. Художникам не просто. Ніколи не було просто художникам. Лише одиниці могли продавати свої роботи, показувати щось світові, так, але це знову ж таки, кому як повезло, і, мабуть, хто має цю підприємницьку жилку, то той тільки зміг це зробити. Переважно художники повинні займатися своєю справою, тобто це писати. Так. Це їхня задача. Як зараз з комерцією? Чи вдається продавати щось? Чи цікавляться іноземці, можливо, зараз почали цікавитись українським живописом. Як ви? Чи є такі платформи, де можна виставити свої роботи? Дякую Богові, все гаразд. І я вважаю, що мені так хочеться, щоб саме ці хустки, я в цей проєкт вкладаю дуже багато себе. І я сподіваюся на те, що ці хустки будуть популярні ще й в інших країнах. Угу. А мені цього дуже хотілося б. Так, звичайно, нам усім цього хотілося б, щоб як бренд, який представляє Україну
саме в такому. Щоб на наші хустки звернули увагу, так, а чи ви так носите хустки? До речі, так, з приводу хусток, ну, можна ж носити як завгодно, і там так, можна так зробити аксесуар, можна носити і на голові, зараз популярні хустки, звичайно. Але хустки не всі носять. І тут ще теж питання, хустка як подарунок може бути. І звичайно, це справді, якщо це бренд, якщо це дуже гарно, якщо це вигляд нашої сучасної України, то чому б ні? Крім того, на шовку хустки в раму і вішають як картини. І я вже сьогодні з приводу Ермесу казала, що це вкладання коштів в хустки. І вони передаються далі від матері до доньки. Тому це не тільки про те, щоб носити, але і Бьонс носить хустки, і Дженніфер Лопес, і королева Англії, всі ми знаємо, що вона дуже любила. Це аксесуар, і його можна по-різному носити, і не тільки на голову, на шию, і на сумочку. І вони будуть і різних розмірів, і будуть як і шарфи, і для чоловіків це буде хустинки, які в карман будуть вставлятись. Тому це така буде серія, проєкт такий буде великий. Пані Наталі, ну ми просто дуже вдячні вам, що ви зараз принесли нам, презентували цей початок цього проєкту. Ми перші, хто побачили. Ми перші, хто це побачив, і ми вам надзвичайно вдячні за це. Я вам вдячна. Сподіваємося, що вже коли буде у вас декілька, чи буде вже серія, ви зможете поділитися з нами, принесете роботи, чи принесете, покажете, як вони виглядають. Можливо, на шовкові вже буде друк, і ми з задоволенням покажемо, як же ця хустка може виглядати вживу. Поки що ось є проєкт, початок його, є така чудова картина, ми бачимо цю українку, неймовірно гарно, бачимо, які є квіти, і бачимо, що українська така символіка тут є, так, є елемент орнаменту, так, і є пшениця, і може там і жито намальоване, так, і є ще соняшник. Тобто ця робота, вона в усіх таких краплинках своїх. Дівчинки тату. А і тату в неї є навіть. Так, ну це вона так, сучасна, вона сучасна українка. Так, ну, звичайно, так, дуже вам вдячні, бажаємо успіху в реалізації цього проєкту. І, звичайно ж, приходьте до нашої студії, покажете потім, чим вже потім закінчиться увесь він і який попит буде мати в усьому світі. Дуже хотілося б, аби це був успіх. Ви перші, хто побачили, і глядачі перші, хто це побачив. Ну і наостанок побажання для українців. Будь ласка, пані Наталія. Так, українці, я нам всім бажаю миру. І я бажаю, щоб ми не розгубили цю нашу людськість за время війни. Ми побачили, що яка в нас чарівна країна, які в нас чудові люди. І, на жаль, завдяки війні ми в цьому переконалися, і, може, не переконалися, але побачили, вона підсвітила нам цю людськість нашу, і нашу щирість, і все це красиве, що в нас є. Бажаю миру нам всім. Ната Чарівна, художниця, була сьогодні в нашій студії. Дякуємо вам, бажаємо міцного здоров'я, успіхів у реалізації цього великого вже на майбутнє проєкту, який буде, так? І сподіваємося, звичайно, побачити вас іще у нашій студії вже з готовими виробами. Скористаюсь вашим запрошенням. Так, обов'язково. Ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.